проведення дебатів виникла в мене десь буквально тиждень тому. Ну і за тиждень ми її сьогодні реалізовуємо. Як ви знаєте, в нас на голову об'єднаної територіальної громади є 5 кандидатів. Тому пропоную зустріти кандидатів на посаду голови Княгининівської об'єднаної територіальної громади. З досвіду роботи починав працювати в студентській профспілці, ще як навчався. Згодом працював в обласній державній адміністрації 1,5 року. Потім більшість часу працюю і займаюся громадською діяльністю. Зараз є приватним підприємцем. Я не маю в ваших селах, які ходять до громади, ні землі, ні майна, не маю ні кумів, ні родичів. Тобто я нікому нічого не винен. Відповідно, коли я буду сільським головою, буду працювати так, як цього вимагає закон, а не як хочуть знайомі, чи друзі, чи родичі. Я готовий бути менеджером в вашій громаді, який разом з депутатами ефективно, відповідно по закону і до потреб громади, використовує майно, землю і інші ресурси для того, щоб громада розвивалася, а не для особистого збагачення чи збагачення окремих людей. Які б не були результати виборів, я вас запевняю, що я буду працювати в Княгининівській громаді все рівно, чи з посадою, чи без посади. І ви це побачите. Твердохліб Олена Олегівна. Мене звати Твердохліб Олена, я жителька села Княгининок, народилась, вчилась, працювала і живу тут по сьогоднішній день. Іду на вибори для того, щоб продовжити розпочати. І прошу надати мені такий шанс, тому що є багато проєктів, які вже буквально 2 місяці назад почали розвиток об'єднаної громади. І тому прошу вашої підтримки. Думаю, що робота, яка була проведена за цей рік, дала свої якісь паростки. І все далі розкажу в програмі. Дякую. Я буду працювати над об'єднанням нашої громади. І наша громада вже сьогодні гостро потребує важких та непростих управлінських рішень. Я маю досвід управлінських рівень, виважених всіх разом з нами. Рішення будуть прийматися мною разом з вами, разом з депутатами і заради нашого спільного майбутнього. Переконаний, що тільки разом ми вирішимо всі проблеми і проторуємо шлях до розвитку нашого спільного дому. Нас чекає важка та кропітка праця. Я та члени моєї команди чітко знаємо, що як треба це робити і на якому шляху, на цьому шляху ми йдемо правильно. Знаю, що ми справимося на відмінно. Шлях мій робочий починався з простого охоронця, потім служба в органах внутрішніх справ, а вже з 2011 року започаткував власну справу, створив приватне підприємство та займався наданням охоронних послуг. Але ж все-таки 2013-2014 рік вніс свої корективи, то я був активним учасником Революції Гідності, а також в травні 2015 року, не дочекавшись повістки, поїхав добровольцем в зону АТО в складі спеціального підрозділу «Донбас». У 2015 році все ж таки у мене виникло питання щодо забезпечення сім'ї грошовими коштами, тому змушений був піти на роботу до Київської обласної адміністрації, де пропрацював рік. Наразі я займаюся громадською роботою суто по проблемам учасникам АТО та надання їм консультативної допомоги. Так як ви представляєте партію «Народний контроль», у мене є таке конкретне запитання. Вашою партією було ініційовано звернення до райвідділу поліції 15 грудня 2015 року на рахунок капітального ремонту вуличного дорожнього покриття в селі Княгининок, вулиця Промислова. Скажіть, будь ласка, на якій стадії зараз знаходиться ця кримінальна справа? Скажу чесно, тут проблема в правоохоронцях, які цілий рік не могли провести експертизу того, чи проводились там роботи, чи не проводились. Знаєте історію, двічі віддали гроші попередня каденція на ремонт дороги промислової, раз на капітальний ремонт, раз на поточний. Дорога не бачила ні одного, ні другого, але і бюджет не бачить грошей вже. Відповідно, ми зараз пройдуть вибори, як би не прийшли, ми все одно будемо це питання дожимати. Зараз правоохоронці говорять, що вони провели експертизу, тобто разом з незалежним експертом. І ми будемо дожимати, що цю справу передавали в суд. За свою трудову біографію, скільки робочих місць ви створили?
за свою трудову біографію. Скільки податків ви сплатили в ту громаду, де ви приписані, своєї підприємницької діяльності? Щодо того, що я підприємницькі податки сплачував, я декларація по доходу є оприлюднена. За 15 рік і за попередні роки це дуже легко дізнатися. Тобто там, ну я зараз не згадаю, яка сума, чи 180 тисяч за минулий рік, чи так далі. Ну, тобто ці кошти є публічно доступними. Я підприємець офіційно здійснював свою діяльність, сплачував всі необхідні податки, бюджет. В даному випадку я був зареєстрований в місті Луцьк. Шановна Олена Олегівна, коли ви говорите правду, наприклад, коли ви були з виборцем, зустрічалися 26 листопада в селі Брище, так? І ви негативно відгукувалися про необхідність вступу в партію «Укроп» і цієї політичної сили. Наступного дня у вас була зустріч в селі Мілуші, де ви почали хвалити партію і казали, що дуже класна партія. 26 листопада я говорила про негативне відношення до будь-якої партії, так? Так, я це говорила. Але можуть жителі села Брище, які були присутні на цих зборах, їх було досить багато, сказати, що говорила я те, що я говорила, я пам'ятаю, що я говорила. Я йду з цією партією на збори, тому що мені необхідна сильна команда, яка буде допомагати мені як юридично, так і фізично деколи, напевно, так і в всіх питаннях, яких я, може, сама не знаю. Недавно побачив сюжет телебачення про те, як в липні, власне, відбувалося громадське обговорення щодо будівництва сінеспальної печі. Чискач трошки здивувався, бо був ж там виступ в селі Чирокині. Тоді ви просили громаду чи пропонували дати можливість підприємцю попрацювати. Тому от я хочу зрозуміти, яка ваша чітка позиція щодо будівництва сміттєспальної печі в селі Брище? Коли я просила жителів дати можливість попрацювати, просто люди не давали навіть підприємцям висловитися. Тобто ситуація в залі була така, що людині не давали право голосу, так? І от ви взяли оцей контекст із відео. Я переглядала не один раз це відео. Тобто журналісти не завжди знімають те, що говорить людина, і потім методом обрізання формують те, що їм потрібно. Ви чому зіслалися на колишнього очільника пана Ярмольського? Хоча є інформація, що саме такий порядок було організовано вами. Дякую. Фортуна була організована мною, не Ігорем Петровичем Ярмольським. Ігорем Петровичем Ярмольським було організовано благодійні внески, через які ми зараз понесли матеріальні витрати сільська рада, недополучені кошти в бюджет. А фортуна чому? Фортуна, щоб показати людям, що життя в нас таке, що якщо ми в щось віримо, то воно реально так і відбувається. Тому що я не хотіла, щоб за моєю спиною хтось із депутатів отримував ті самі гроші, які були колись благодійними внесками. От ви стали депутат двох каденцій. Власне, за попередньої каденції ваші, мабуть, за вашої співучасті, я просто не бачу результати голосування, їх зараз ніде не можна побачити, приймалося порядок, власне, виділення земельних ділянок. Якщо коротко, людина платить благодійний внесок, їй дають добро на зелену ділянку. Не платить благодійний внесок, ну, до побачення, чекай колись щось так далі. Тоді кудись, невідомо куди, ну, нібито писало в сільську раду, але сільська рада по факту тих грошей не бачила, тому що на рахунок вони не заходили. Питання вас, дозвольте, я задам. Ви як депутат, який, в принципі, дотримується, стоїть за те, щоб законно все було по порядку, а вас ніколи не цікавило, куди ті гроші діваються? Вас тоді не виникало сумнівів, чому? Можливо, і ви, чи не ви, голосування саме таким принципом, що це є корупція. У вас тоді питання виникало? Ви не були печаті на цих всіх схемах? Минулої каденції дійсно виділялося дуже багато, не всі, 100% земельні ділянки виділялися, вносилися благодійні внески. Для жителів місцевих, хто приписаний, знає, були вони в два рази менші. Це була пропозиція всіх депутатів, вони її підтримали. А інші люди, які приходили з інших населених пунктів, виділялися благодійні внески в тій сумі, яку депутати на сесії підтверджували. Законність надходження цих внесків я не переймався, не перевіряв, тому що це не моя компетенція. Я думаю, що правоохоронні органи за заявкою, хто це бачить, чи ви, чи хто бачить, правоохоронні органи перевірять. Які ваші перші управлінські дії, рішення будуть прийняті вами?
все ж таки переглянути штат і максимально знайти якомога більше на конкурсній основі спеціалістів, а також залучити більше громадян. У мене питання, Сергію, скажіть, ви балотуєтесь як самовисуванець. От, допустимо, вас обирає сільським головою. І є депутати, 24, де, ну, тобто, як ви з ним будете працювати? Ви самі по собі, тобто, у вас нема команди. Тобто, як ви бачите співпрацю з депутатами? Ну, я не думаю, що є різниця, коли йдеш сам і коли йдеш командою. Все ж таки потрібно знаходити комунікацію з усіма депутатами, адже їх вибрав народ. Півтора місяця назад, всі знають, багато знають, по Стеру пливла риба, десятки тонн. Значить, показували по телебаченню, що сказала Волинська інспекція, що це зацвіла вода. Це ж дебілізм. Всі знають, від чого Липлянські очисні випустили фекалії. Що ви говорили там? І що ви для цього зробили? Будь ласка, скажіть. Перевіркою нашої інспекції було встановлено, дійсно, були перевищення встановлені на очисних спорудах Липлянах. Було встановлено перевищення, було притягнуто до відповідальності керівника Луцького водоканалу, дано припис, припис дано, і на даному етапі направлений лист інспекцією Волинської області до мера міста Луцька про реорганізацію, реконструкцію цих очисних споруд, тому що вони побудовані в старі часи, і вони не справляються з тією задачею, що в даний час утворилися на цих очисних спорудах. Як вам при такій роботі вдалося уникнути люстрації? Бачу, в залі є дуже велика активна підтримка мене. Видно, хтось боїться, щоб я сюди не зайшов в громаду. Дякую вам. Коли була революція на Майдані, я написав, як і всі, цю заяву. Залишили в обласній раді, написали, куди вони сказали. Були в мене і хлопці із правого сектору, і з самооборони в кабінеті. Я їм віддав цю заяву, сам поїхав, зареєстрував. Прошу, прошу висловити мене. Ви хочете відповідь почути від мене чи ні? Потім штаб закликав мене через, буквально через тиждень до себе в обласну раду. Це було заступника обласної ради, де засідали всі члени штабу. І вони сказали мені, що залишаєтеся ви на своїй посаді. Будемо готувати нову людину, можливо. Але на даний час вони мені дали слово, що я буду працювати, якщо будуть якісь виникати моменти, буду ставити питання, і я буду напишу сам заяву. До цього часу питань до мене від зі сторони самооборони не було. На цьому тижні було вам проведено жеребкування. От і секретарем жеребкування була одна із депутатів, фортуна якій фортунуло, і в результаті її родичі отримали дві земельні ділянки. Я хочу вас запитати, чи це в межах законодавства? От і ще я хочу запитати вас, скільки було надано земельних ділянок по жеребкуванню, скільки було надано земельних ділянок для учасників АТО, іногородніх і наших жителів. Ще окрім цього я хочу сказати, що я хочу вас записати, якщо на слідуючій каденції один із депутатів буде вас не підтримувати, бо ви мене назвали підлою. Якими словами ви будете називати слідуючих депутатів? Дякую вам. До цифри я побачу тоді, коли буде зроблений повністю протокол. З попередніх даних учасникам АТО було виділено 22 земельні ділянки, які не проживають на території сільської ради. Це учасники АТО, які писали заяви з різних куточків України, не тільки Волинської області. Хто із них попав, я ще на сьогоднішній момент теж не знаю. Відео я виставила в Ютубі. І всі можуть подивитися кому. Протокол засідання, відкритого засідання земельної комісії вела депутат Камець Надія Олексіївна. Вона не є членом комісії по жеребкуванню, вона є членом земельної комісії. В
вона не є зацікавленою особою по проведенню жеребкування. Як відносяться кандидати до закриття сміттєзвалища взагалі? Ніхто розкривати його не буде, тому що це знову судова справа, знову витрати з бюджету і займання лишнього часу. Але на сміттєзвалище треба закінчити консервування першої черги полігону, правильно його закінчити, чим зараз займається місто. А другу чергу проводити правильну пересипку, правильне травмування і до кінця договору. І будувати сміттєпереробний завод на тій ділянці, яка була виділена. Будувати сміттєпереробний завод, тому що місто без цього не обійдеться, і ми з вами без цього не обійдемося, тому що сміття ми засилюємося повністю. Якщо є земля для цього виділена, то потрібно будувати сміттєпереробний, але без сміттєспалювальної печі. У нас вже була така позиція по Ковалю, в нас в області дуже ситуація складна. На всіх великих містах треба терміново будувати, щоб не було, як у Львові, будувати сміттєпереробні заводи, щоб не захоронювати в землю всі тверді побутові відходи. Тому що захоронення – це сама остання стадія, тільки переробка. Тим більше, що з нового року виходить новий закон, де заборонено несортоване сміття захоронювати в землю. По тих документах, які я бачив, щоб ви вчулися, будь ласка, пане Сергій, договір про оренду землі під старим полігоном вже закінчився. Тобто місто має віддати землю з тим сміттям назад в Рокині. Називається, покористувалися, завезли і лишили. Питання, ну, так? Тобто яка умова договору, що платили кількасот тисяч всього-навсього, а лишається купу сміття, яке далі буде там гнити і так далі. Третє питання. Місто сьогодні стоїть цього, каже, ми будемо качати газ того старого полігону. Тобто земля не їхня, сміття тільки їхнє, і вони хочуть самі, не радячись з мешканцями Рокинь, Бриж, Княгинівку, викачувати звідти там газ. Тобто пріоритет в цьому, що сільська влада тут має мати чітку позицію. А, не возиться сміття, перекрили, поки не зробили альтернативну дорогу, нікуди не возиться. Сміття, це про Сарницьку, про інше. Б, якщо полігон, не... оте, що мешканці Бриж підняли влітку. Чому? Тому що цей полігон старий не закривали, поки де були екологи, де були інші чиновники. Полігон не спитувався правильно, ніхто цього не бачив, поки люди цього не вказали. Проблеми із сміттям все ж таки вони є і їх потрібно вирішувати. Так як сказали, що від сміття ми нікуди не дінемося і ця проблема за один день не вирішується. Щодо будівництва сміттєпереробного заводу, то це не обов'язково, він повинен бути біля самого сміттєзвалища. Потрібно спільно із містом розробляти програму щодо роздільного збирання сміття. Так як це набагато більше зменшить навантаження на сміттєзвалище. Сьогодні я організатор цього дійства був. Дякую, що ви за тиждень так зголосились, прийшли. Пишіть заяву, поки не пізно. Добре. Бо буде скандал великий з вами. Добре, добре. Очень серйозно.